Так. Матвій запис в Інте. Це було дуже чудово. Так, сьогодні розглянемо моделі відкритих текстів. Власне, як вони використовуються в криптоаналізі. Хоча насправді ми цим вже користувались. Ми коли Віженера ламали, у нас там була модель відкритого тексту. Ми нею користувались, ми тільки не казали, що то модель відкритого тексту. Для того, щоб ввести моделі, нам, в першу чергу, потрібно ввести джерело дискретних сигналів. Тут я спитаю, а у вас у курсі Тіку вже було щось таке? Щось таке? Ну, тоді вам буде трохи простіше. Так, значить, насправді для нас джерелом дискретних сигналів буде виступати довільна послідовність випадкових величин. Тобто є у вас x1, x2, x3 і так до нескінченності. Ми цю послідовність трактуємо як певну послідовність, яку генерує певний генератор, тавтологія, не тавтологія, так? От. Але що він там згенерує, генератор обирає сам, тому ми не знаємо, що він згенерує, але ми можемо спостерігати. От. І будемо одразу робити певні модельні допущення. Ну, наприклад, ми будемо казати, що всі ці випадкові величини XI, вони приймають значення з певного алфавіту А. Потужність нашого алфавіту традиційно позначаємо літерою А. І розподіли у них усіх однакові. Тобто, що у X1, що у X2, що у X18, розподіл по алфавіту, він буде однаковий. От. Але самі ці величини між собою можуть бути залежними. Тому зазвичай всіх задачах, що в нас було до цього, у компанії, у теорії ймовірності, там, ну, зазвичай воно все було незалежне, це було дуже добре, можна його кожен символ окремо розглядати. От. Тут ми кажемо, що в нас можуть бути залежності між символами. Символи, які були згенеровані на початку, можуть впливати на ймовірності появи символів у кінці. От. Відповідно, щоб описати наше джерело, є дві характеристики. Інтегральні характеристики. Так, значить, перше. Це так звана умовна ентропія. Символ, ну, нехай буде n-грами. Не досить коректно казати, що n-грами, але нехай буде. Якщо ми будемо позначати її як h з індексом n згори, це буде просто ентропія символу xn, якщо відомі усі попередні символи. Так? Тобто ви знаєте, що модуліє x1, x2, xn-1. Якщо існує границя при n прямує до нескінченності, то ось цю величину будемо називати умовною ентропією на символ джерела. Ця величина трактується. Ну, знову таки, ентропія для нас – це міра невизначеності. Так? Скільки вам потрібно інформації, щоб дізнатись, що там випаде замість символу XR. От. І тут ви враховуєте усю інформацію, яку вам надало джерело до цього. Так? Всі символи, які були згенеровані до цього. От. Ну, відповідно, ваша невизначеність повинна зменшуватись. Так? Тобто, якщо ви щось знаєте, ну, ви повинні знати більше, а не знати, відповідно, менше. Ну, я розумію, що воно дивовижно звучить, але тим не менше. От. Значить, з точки зору суто практичної, ця величина характеризує
одну з двох інтерпретацій джерела дискретних сигналів. Це коли вам потрібно вгадати наступний символ, який генерує джерело. Тобто берете книгу, так, відкриваєте, читаєте до кінця сторінки, яка буде літера перша на наступній сторінці. От. Ну і от це оце, що ви щойно прочитали, так? І вам потрібно вгадати, що там буде на наступній сторінці. Ну і ті, хто зробив вже першу лапку, такі знають, де ви це рахували. Да? Сидіть у кльовій розовій програмці і тикати пальцями, вгадувати, що то є. От. Ну і ентропія показує, скільки в середньому спроб вам знадобиться. Так, знов таки, якщо ентропія 2 біта, то вам потрібно буде в середньому 4 спроби. Для деяких буде з першої спроби, для деяких з 18-ї, в середньому буде 4. От. А є в нас ще... Давайте тут будемо писати. Питома ентропія. На символ n-грами. І отут вже n-грама – це коректне значення, тому що ми беремо n послідовних символів, дивимося, скільки на них припадає ентропії, і ділимо рівномірно по кожному символу. Тобто у нас буде h з індексом n знизу. Це буде 1 на n, а тут буде сукупна ентропія символів x1, x2, xn. І якщо існує границя для n прямої до нескінченності, ось цієї послідовності, то ми кажемо, що це число – це питома ентропія на символ джерела. Власне, коли кажуть про ентропію мови, то зазвичай мають на увазі саме ось цю величину. Так. От, вона відповідає за що? За другу інтерпретацію джерела дискретних сигналів. Вам потрібно закодувати послідовність символів, яка йде, так, щоб вона займала найменше місця. Так. Тоді в нас з'являється поняття надлишковості. Аж на скінченність на H0, от я H0 тут не визначив. Ми не можемо користуватися цією формулою, коли n дорівнює 0. Ну, тому ми просто кажемо, що H0 це найбільша можлива ентропія на один символ. Так? Ну, тобто логарифм від тих. Значить, що каже нам надлишковість, так? H0 каже, скільки нам потрібно бітів на символ, якщо ви нічого не знаєте про розподіл. Так, якщо символи для вас незалежні, рівні, ймовірні. H нескінченність каже, скільки нам потрібно в середньому бітів на символ, якщо ви знаєте про мову все, якщо ви знаєте усі внутрішні залежності, що після чого йде, з якою ймовірністю. От. Ну, якщо у вас тут 5 бітів, а тут там 1,5 біти, це означає, що ви можете кожен символ так стиснути на скільки там виходить? 15, ну, було 100%, стало. А, ні. Може, арифметика. Розділити мені 5 на 1,5. В 3 рази, ні, не в 3. Ну, трохи більше, ніж в 3 рази, так? 1,5 на 34,5. Так. От. Значить, якщо ви показали, що ваша це аж на скінченність 1,5 біти на символ, це означає, що існує така схема кодування символів, яка знов таки для якихось символів дає коротенькі ланцюжки бітів, для якихось довгі ланцюжки бітів, але в середньому по тексту вийде на один символ 1,5 біти. От. І ми таким чином можемо стиснути зображення вашого тексту. Так. Це про що я вчора вам розповідав на практиці. Тобто, у вас програма архіватору, вони що роблять? Вони, власне, і шукають цю оптимальну схему кодування. Більше-менш вдало. Чим більше у вас обчислюваних ресурсів, тим вдаліша схема буде.
можна підібрати. От. Ну, а надлишковий скаже, наскільки можна зменшити, власне кажучи, довжину текста, якщо перейти від схеми кодування, коли ви не знаєте нічого, до схеми кодування, коли ви знаєте все. Так. От. Ну, власне, цим ми будемо користуватись. Насправді, весь наш частотний криптоаналіз, він побудований на чому? На тому, що ось ця надлишковість, вона присутня. От. І далі, як ми побачимо, в сучасних шифрах це одна з вимог, коли ви щось шифруєте, цю надлишковість треба прибирати. От. Ну, але сьогодні ми більше про тексти, ніж про криптоаналіз. Так, що нам ще треба сказати? Сказав. Так, серед усіх джерел нас цікавить один клас джерел. Стаціонарне джерело. Тут десь Олег Васильович каже бу. Так. Але насправді не так. Є ще ергодичні джерела, але ми їх не будемо чіпати. Нам за стаціонарне треба розібратися. Значить, формальне значення буде приблизно таке. Для... Так, ні. Ти зі шпаргалкою. Значить, для довільних K, T і R. Для довільних індексів 1 і 1 і 2 і K, які не перевищують... І T, вибачте. Які не перевищують K. Ентропія ансамблю XK за умови відових ансамблів X і 1, X і 2, X і T буде дорівнювати ентропії ансамблю XK плюс R від ансамблів І1 плюс R, І2 плюс R, І Т плюс R. Значить, за цими лячними словами що ховається? Можна питання? Так. Да. Там XK, а там і Т теж може дорівнювати К. Це якось? Так, да, ти права. Не може. Хоча насправді, ну, а чому дорівнює ентропії XK за умови відомого XK? Ну, формально це не порушує цього значення, але так, краще все ж. Заборонити там фігурувати цю масу. Так, так от дивіться, що насправді воно каже. Значить, ця ентропія каже нам про невизначеність символу XK, якщо ви знаєте якісь попередні символи. Так? І виявляється, що ця невизначеність буде однакова, якщо ви починаєте всю цю конструкцію зсувати вздовж тексту. Можете сунути на один символ, якщо я дорівнюю один, можете сунути на два символи. Тобто, мовно кажучи, ймовірність появи 10-го символу, якщо ви знаєте 3-й, 4-й і 7-й, так? Ймовірність появи 15-го символу, якщо ви знаєте, які там виходять 8-й, 9-й і 12-й, вони однакові. От. Ну, власне, чому воно і каже стаціонарне, так? У вас є послідовність усе X1, X2, X3, X1, можете взяти перші там мільйон символів, викинути. Як зміниться статистичні характеристики послідовності? Ніяк. От. І чому у нас це цікавить? Тому що насправді усі природні мови вважаються стаціонарними. Ну, тобто ви берете книжку і бачите там розподіл літер, розподіл біграм, розподіл залежностей, так? Берете в цій книжці, вириваєте першу сторінку. Як зміниться розподіл символів біграми залежностей? Та ніяк. От. І хоча насправді не доведено, що природні мови є стаціонарними джерелами, тому що стаціонарне джерело – це формальний об'єкт, а природні мови – ні. Але розрахунки, які там безліч експериментів, які вже провели, з підрахунком усіх частот, які можливі, от, вона показує, що природні мови дуже гарно описуються стаціонарними джерелами. Тому далі ми фактично будемо розглядати лише стаціонарні джерела. От. І казати, що наші природні мови, вони моделюються певним стаціонарним джерелом. Mm-hmm. От. А для стаціонарних джерел
є дуже гарні зв'язки цих двох величин. Ви коли першу лапку робили, у вас не виникало питання, чому вас прохають обчислити ось це? А ви сидите і в рожевій програмці обчислюєте ось це, а потім кажете, що це одне і те саме. От, зараз я на нього відповім. Так. Дивіться, що нам треба. Якщо у вас є стаціонарне джерело, то аж нескінченність у дужечках існує. Давайте розглянемо n плюс першу умовну ентропію. Це за визначенням h xn плюс 1, а тут буде x1, x2, xn. Звані? Добре. Тепер, якщо я тут серед оцих умов якусь умову викину, що станеться з ентропією? Якщо ви знали більше, а стали знати менше, відповідно, рівень вашої невизначеності зростає. І, відповідно, я можу взяти, викинути ансамбль x1. Так? І це буде h, так що xn плюс 1, а тут буде x2, x3, xn. Згодні? А тепер я кажу, але ж джерело наше стаціонарне. Тому я можу користуватися ось цією властивістю. Так? Ну, можу, наприклад, взяти зі всіх індексів підняти одиничку. Тобто воно просто хоп і зсунеться на одну позицію. І буде h від xn за умови x1, x2, xn мінус 1. Але ж це m – то умовна ентропія. Ну і що ми бачимо? Що для довільного га ця послідовність спадає. Ну, коректніше казати, не зростає, але так. А спадає більш того. Вона знизу обмежена нулем, тому що всі ентропії невід'ємні числа. Якщо у вас послідовність спадає і обмежена знизу, то теорема Вейерштраса каже нам про те, що в неї існує границя. Ентропіями. Викидаєте умови, ентропія збільшується. Вкидаєте умови, ентропія зменшується. Так? От. Для стаціонарних джерел можна індекси туди-сюди зсувати, аби тільки у від'ємні індекси не виходити. Ну, там не можна. Там немає таких символів. От. Ну, от. Ну і от, власне, виявляється, що для стаціонарних джерел, чим більше символів ви знаєте, тим менше невизначеність наступного символу. Ну, воно інтуїтивно здається правильним, але от тут же чітко це показує. Так, добре. Наступну лемо.
Виявляється, що питома ентропія може бути обчислена за ось такою формулою. Це просто середня арифметична всіх умовних ентропій. Причому це справедливо, якщо не помиляюсь, для довільних джерел, не лише для стаціонарних. Доведення. Ну, давайте доведемо. Може, що сюди треба переїхати. Михайло Миколаївич властивість ієрархічної індуктивності виписував? Ні. Добре. Якщо у вас є ансамбль H від x1, x2, xn, я стверджую, що це буде ентропія ансамблю x1 плюс ентропія ансамблю x2 за умови, що ви знаєте x1 плюс ентропія ансамблю x3, якщо ви знаєте x1 і x2. Плюс ентропію ансамблю xn, якщо ви знаєте x1, x2, xn-1. Будь здоров. Чи є воно для вас очевидним? Для кого не є? Зберігає тишу, так? Ну, насправді це хитро замасковане те, що сукупна ентропія – це ентропія першого ансамблю плюс те невідоме, що залишилося в другому ансамблі, якщо ви повністю дізналися першим, так? Тобто беремо ось це за х, ось це все за y, застосовуємо, а потім по індукції воно розкручується до останнього додатку, так? Тобто, насправді, воно лячно виглядає, воно пафосно зветься, воно дуже просто. Так? Yeah. А тепер, якщо уважно подивитись, то ось це, оце, власне, n помножити на h. У вас hn – це середнє значення, от взяти h від x1, xn, поділити на n, так? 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 Ну, знаєш, що таке hn? Треба взяти ось цю ентропію, поділити її на n. Відповідно, якщо ваше помножити на n, вийти з цим трипів. От. А що в нас ще таке h1? Ну, насправді, h від x1 це і є h1, так? От. Оце, ну, згідно значення, це h2. Ну, власне, те, що й треба було довести. Так? Звання? От. Ну, тоді маємо наслідок. Для стаціонарного джерела у нас hn більше або рівнює hn умовний. Чи є це наслідок для вас очевидним? Думають. Що ви знаєте про цю послідовність? Ось це дорівнює h1 плюс h2 плюс hn. І ви поміняєте усі h на hn. Ну, h1 більше за hn? Більше. H2 більше за hn? Більше. А, ну так.
Відповідно, n помножити на щось таке буде більше, або дорівнювати n помножити на щось таке. Ну, власне, і все. Ну, і тут, от, якби було навпаки, то ми б тоді сказали, що і тут якась границя там, ну, десь там, в межах якихось відомих існувало, так? А тут, ну, з цією оцінкою знизу, ну, поки що ми нічого притомного сказати не можемо, так? Для умовних ентропій існує границя у стаціонарних джерелах. Для питомих невідомо, але ну, нижче, якщо ця границя існує, то нижче ось цієї вона не опуститься. Так? От. Добре. Насправді ті з вас, хто якийсь там матаналіз, добре знають? За цього насправді є така ознака збіжності Шезаре, яка каже, що якщо у вас одна послідовність є середнім арифметичним префіксом іншої послідовності, і ця послідовність збігається, то і ця послідовність збігається, причому до тієї ж самої границі. От. Але мені настільки вглумно її формулювати, що я зараз доведу більш просто, але трохи менш формально. Це n плюс t перенести сюди. А тут буде n помножити на h, і t помножити на h, n ось таке. Так? Угу. Далі, згідно значення h, ну ось це буде ентропія n плюс t грама першої, так? А це ентропія першої n грама. Ну, от я от від цього буду далі відштовхуватися просто, так? Тобто у нас буде тут h від x1, x2, xn плюс t. Так? Я можу розбити ось цей комплексний ансамбль на дві частини, по xn і після xn. Так? І застосувати перехід до умовних ентропій. Тобто я можу сказати, що то буде h від x1 xn плюс h від xn плюс 1 xn плюс t за умови x1 xn. Да? Ну, ще раз, тут, звісно, потрібно. Ну, я сподіваюся, після наступної практики ви вже це можете робити так. Поки ми біжимо вперед практик, ну зрозуміло, лекції повинні біжати вперед практик. От, а тепер дивіться, ось це насправді ось це і є, згідно значення ш. Це буде n помножити на ш. А, що доказати? Ну ще ні. Тепер ми ось цю байду розкладаємо за ієрархічною адитивністю. Так? Ну, я окремо її зараз випишу. Тобто h x n плюс 1 x n плюс 2 x n плюс t за умови x1 xn. Так. Значить, ми його розписуємо. Так і буде, власне. Значить, буде h від xn плюс 1 за умови x1, xn
плюс h x n плюс 2 за умови x1 x n плюс 1. Тобто кожен новий ансамбль закидується в умови. Так. І врешті-решт одержуємо x n плюс t за умови x1 x n плюс t мінус 1. Ну, відповідно, за означенням це буде h n плюс 1, це буде h n плюс 2, це буде h n плюс 3. Так? А, shit. Напишіть собі тут, будь ласка, для стаціонарного джерела. Ну, так, я казав, що в нас усі джерела стаціонарні, але формально треба це писати. Так. Так от, для стаціонарного джерела ми показали, що ця послідовність монотонно не зростає. Відповідно, якщо всі ці h-ки замінити на h-нте, воно лише збільшиться. Тобто це все, а скільки їх тут штук? Від 1 до t. Ні, від 1 до t. Відповідно, це буде менше або дорівнювати t помножене на h-н сюди. Так. Ну, власне, ось і бачимо. Да? От. Тепер питання, що це нам дає. І отут саме той момент, коли я роблю трохи неформальну річ. Але трішечки. Беремо ось це співвідношення. Значить, з одного боку, як ми встановили, hn плюс t більше за hn плюс t умовно. Так? Mm-hmm. А з іншого, воно буде менше або дорівнювати n поділене на n плюс t на hn t плюс t поділене на n плюс t на h, вибачте, n t. Так? Так от тепер беремо t і n до нескінченності. Так. Там hn плюс t? Я без проблем. Тут? Так. Все одно нічого не видно, так? Так от, ми направляємо n плюс t до нескінченності, але так, щоб t поділене на n також при цьому прямувало до нескінченності. Навіщо ми це робимо? Тоді ось цей дріб перетворюється у нуль. Ну, винесіть n знизу, так? От. І буде дріб один на нескінченності. Відповідно, цей доданок просто зникає, навіть не дивлячись на те, що тут там кудись прибуває. Так? А куди ми це ділимо? Куди я не ділимо? Дивись, в тебе буде n на n плюс t. Це буде 1 на 1 плюс t поділено на n. А, все, я зрозуміла. Так, і воно прямує до нуля. Тобто ось ця умова дозволяє нам знищити ось цей додаток. І тоді ми бачимо, що? Ну, а цей дріб буде прямувати до одиниці, відповідно. Тому що t поділено на t, фактично. Так? От. І бачимо, що ось ця частина буде прямувати до h нескінченності. Це буде прямувати до нуля, а це буде прямувати до h нескінченності. І за теоремою, яку зараз треба, мабуть, називати теоремою про двох поліцейських, поліціянтів, так? У нас буде існувати границя з цього виразу. І не просто існувати, а чітенько дорівнювати ось цього. Ну, власне. У стаціонарному джерелі. У
умовна ентропія на самому дорівнює питомі ентропії. Написано навпаки, питома дорівнює умовна. От. Ну і це дуже зручно. Знов таке. Апелюю до вашої першої лапки. Якщо ви бажаєте обчислити питому ентропію, так, середню ентропію на символ мови, ну добре, аж один обчислили, аж два обчислили, аж три обчислили. Щоб обчислити аж 10, вам потрібен масив усіх 10 грам, а їх, якщо у вас 32 символи в алфавіті, буде 2 в 50 штук. І на кожну 10 грам вам потрібно ще статистики накопити, так? Накопичити. От. Тобто у вас повинні бути тексти довжиною, що так разів в 10 перевищує 2 в 50. І то не факт, що ви коректно там обчислите, так? Можливо, ще краще, ну, то ще більші тексти повинні. Тобто лобові методи обчислення питомої ентропії, вони перестають працювати, тому що у вас просто ресурсів не вистачає. Для того, щоб це ви обчислити. От. А от умовну ентропію відкриваєте рожеву програму і вгадуєте символи, які там будуть після того фрагменту, який вам дали. От. От. Єдине, що ну, знов-таки апелюю до першої лапки, якщо ви бачите, в нас нема гарних аналітичних оцінок для ось цієї величини. У нас там є обмеження згори, обмеження знизу, в залежності від того, як ви добре вгадуєте, так? Якщо добре вгадуєте, оцінки зменшуються. Якщо погано вгадуєте, оцінки збільшуються. Вгадували добре, у вас там було аж нескінченність, там щось там на кшталт, ну 8 бітів. А потім один раз по всій клавіатурі пробіглись, тому що там початок нового слова, ви не знаєте, що це за слово, так? От, 32 спроби, і відповідно ваша ентропія починає зростати, тому що ось, випадок повної невизначеності. Так, ви не знайшли, що там було. От. Але там проблема в тому, що ліва і права межі для аж нескінченності умовних, вони не збігаються до однієї величини. Тобто вони просто задають коридор, в якому це аж нескінченність умовна буде коливатися. Ось. Але тим не менш, якщо вдало вгадувати, у вас будуть досить пристойні оцінки для ентропії мови. Так. Добре, тоді, мабуть, в цьому місці треба зробити паузу. Настя, можна? Вимкнеш? Добре, добре, сам.